В ефірі підсумок фактів середи. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Україна опинилася на першому місці в Європі за кількістю смертей від ковід за добу і на четвертому у світі. І водночас пасе задніх у вакцинації. Тим часом очільник МОЗ Максим Степанов вкотре обіцяє, що цьогоріч Україна отримає 32 мільйони доз вакцини. Терміни поставок озвучує дуже розмиті, але запевняє, що до кінця року щеплення зроблять більшості дорослих українців. Про те, щоб виконати амбітний план, щомісяця треба вакцинувати 6 мільйонів людей. Водночас за півтора місяця першу дозу вакцини отримали лише трішки більше 320 тисяч людей. І лише двоє мають два щеплення. Це в країні з населенням близько 40 мільйонів. Минулої доби ін'єкції зробили лише 16 тисячам українців. А от на Київщині, яка у червоній зоні, за 4 дні не вакцинували жодної людини. Про все докладно у репортажі Оксани Михайлової. Україна – лідер із поширення хвороби і лідер зі смертності від ковіду. Єдиний порятунок – в десятки разів пришвидшити вакцинацію. Якби було чим. Київська область від вихідних не зробила жодного щеплення, бо, виявляється, закінчилася виділена вакцина. І лише сьогодні отримали поповнення – 5 тисяч доз на майже 2-мільйонну область. Досі щеплюють тільки індійською AstraZeneca. В уряді обіцяють, для вакцинованих першою дозою прийдуть нові партії цього ж препарату. Інфекціоністи наполягають, друга доза має бути тієї самої вакцини. Якщо ця вакцина зроблена AstraZeneca, перша прививка зроблена, то і вторую треба зробити теж прививкою AstraZeneca. Але абсолютно не важливо, на якому заводі цю вакцину произвели. Ось 10 днів тому в студії «Свободи слова» головний санітарний лікар Віктор Ляшко обіцяє. Зараз ми очікуємо 360 тисяч доз вакцини AstraZeneca, вироблена на майданчику корейському. А вже за кілька днів після того визнає, з цими поставками проблеми. Питання тільки в тому, що місцевий офіс компанії AstraZeneca до цього часу не може подати ніяк документ. Тому ми підняли всіх, кого тільки можна було підняти, для того, щоб якось повпливали на місцевий офіс компанії AstraZeneca. 25 березня урочисто зустріли 215 тисяч доз китайського коронаваку. 10 днів препарат мав проходити експертизу, але термін збіг ще на вихідних, а вакцини досі немає. І от вчора влада переможно звітує, уклали пряму угоду з Pfizer-ом, і 10 мільйонів доз надійдуть уже до кінця року. Та керівник державного підприємства медзакупівлі припускає, оскільки немає конкретних дат поставок, ймовірно, це лише декларація про наміри. Остаточне підтвердження того, що маємо справу із укладанням попереднього документу, що не має зобов'язального характеру, нечіткі формулювання графіку поставок. Перші партії, які саме, прибудуть найближчими місяцями, коли саме, угадай мелодію замість ясності. Факти звернулися до Міністерства охорони здоров'я з проханням пояснити, що ж таки означає ця угода. Але ми й досі чекаємо коментаря. Тим часом інфекціоністи наполягають, щеплюватися треба якомога швидше, причому будь-яким доступним препаратом. Це єдиний шлях зупинити таку повальну пандемію. Надо, щоб як можна більше людей приобрели імунітет. Но імунітет приобретати естественним путем – це нерозумно в 21 веке, коли ми можемо, не болея, приобрести імунітет. Звісно, треба вибирати путь вакцинації. В сухому залишку у квітень ми входимо з найповільнішими темпами вакцинації в Європі. Фактично маємо лише 180 тисяч доз британської AstraZeneca, яка лишилася від першої поставки. І десь на складах лежить коронавак. Оксана Михайлова, Владислав Круглов та Христина Величанська. Факти ICTV. Аби не залежати від поставок з-за кордону, очільник МОЗ Максим Степанов закликає виготовляти вакцину в Україні. Але для цього у нас немає лабораторії з достатнім третім рівнем захисту, аби випробовувати новостворену генетичну структуру. І на обладнання такої лабораторії потрібно понад 2 мільйони доларів. Водночас прем'єр-міністр Денис Шмигаль вважає, що Україні не потрібні такі витрати, бо власна вакцина врешті коштуватиме державі дорожче, ніж ті, що вже існують на ринку. Ситуації розбирався Костянтин Мельников. Сьогодні, коли в світі йде справжня війна за вакцини, коли уряди країн накладають заборони на експорт законтрактованих і проплачених нами партій вакцин, вихід один – почати виробляти свою.
Та заяви Максима Степанова розбиваються об сувору українську реальність. Фахівці Інституту молекулярної біології та генетики переконані, Україна в гонці за вакциною щонайменше на рік відстає від усього цивілізованого світу. Протягом року наші науковці активно працюють над власною розробкою. Мають спеціалістів та майданчики для початкових випробувань препарату. Але відсутність лабораторії для фінальних досліджень зводить зусилля на нівець. У нас в Україні поки що немає ні одної лабораторії, яка має третій рівень захисту. Так що навіть якщо б ми за 3 місяці зробили таку генетичну конструкцію, ми не маємо де її випробувати. Облаштування такої лабораторії дороговартісне – понад 2 мільйони доларів. Та на її базі можна було б виготовляти не лише протикоронавірусні вакцини, а й інші медикаменти, наприклад, для лікування онкозахворювань. Ці платформи використовувати для онкологічних захворювань. І зараз вже, наприклад, пішли роботи, які свідчать про те, що на основі цієї платформи зроблено вакцина для гліоми, а це дуже важке онкологічне захворювання. Так що це потрібно створювати. Краще закуповувати вакцину, а не виготовляти. У цьому переконаний прем'єр Денис Шмигаль. Мовляв, ринок вакцини проти COVID-19 уже сформований і не варто витрачати кошти на розробку власної. У МОЗ підтверджують, український препарат не зможе конкурувати за ціною з імпортними аналогами. Українські вакцини, вони не можуть коштувати стільки ж, скільки, наприклад, ті вакцини, які виробляє Серум-інститут в шалених масштабах і в шалених кількостях. Ну, зрозуміло, що це має бути окрема державна програма, і цьогоріч в державному бюджеті передбачено 100 мільйонів гривень для того, щоб розпочати таку роботу і створити такий біокластер. Щоправда, процес поки не почався. Якщо розробка і виготовлення власної вакцини нині питання досить туманне, є інший вихід – виробляти на наших підприємствах іноземні препарати. Вітчизняні фармакологічні компанії готові домовлятися із іншими країнами та інвестувати кошти. Деякі з них вже навіть мають і необхідне обладнання. Та аби укласти угоду, потрібна участь держави та гарантія, що цю вакцину таки купуватимуть. Як тільки це узгодять, наші фармвиробники готові налагодити виробництво впродовж тижнів. За місячний період, за умов успішного відтворення технології. Достатньо певних гарантій щодо державного замовлення, які зможуть оправдати певні інвестиції, які понесе локальний виробник протиковідної вакцини. Але, як і з виготовленням власної вакцини, влада і тут не поспішає, пояснюючи це економічною необґрунтованістю. Костянтин Мельников, Владислав Костюков, Факти, ICTV. В Україні за минулу добу від ковід помер 481 українець. Це найбільше у Європі. Також зростають цифри інфікованих. За добу виявили 15 415. Одужали ж 11 472 пацієнти. Тим часом дедалі більше областей потрапляють до червоної зони. З п'ятниці там будуть Хмельниччина і Запоріжжя. Про ситуацію докладно далі в репортажі. Сумні рекорди має і столиця. 1417 інфікованих, померло 45 людей. Такої страшної цифри не фіксували ще жодного разу. У лікарнях Києва понад 4,5 тисяч хворих на ковід. З них понад 3 тисячі у важкому стані отримують кисневу підтримку. За словами київського голови, деякі київські лікарні завантажені на 110%. Вчора Віталій Кличко відвідав міську лікарню номер 3. Там, як в інших лікарнях міста, додають ліжка для хворих на ковід. Столичний очільник звернувся до уряду і МОЗ із вимогою надати киянам місця у відомчих лікарнях. Не нехтуйте киянам і надайте доступ до лікування хворих на ковід киян у відомчих закладах, що знаходиться в нашому місті. Інакше це виглядає як свідоме ігнорування ситуації. Водночас ще минулого тижня в Академії медичних наук фактам повідомляли, що їхні медзаклади готові у будь-який момент приймати хворих на ковід. Однак наразі вони не мають препаратів, кисневих трас, а головне – фінансування, аби це все організувати. Ані держава, ані місто гроші не дають. Через різкий приріст інфікованих на Львівщині терміново збільшують кількість ліжко-місць – до 4700. За останню добу в регіоні знову виявили понад 1000 нових недужих. Тільки у львівському Охматдиті на лікуванні зараз перебуває 37 дітей. Щоправда, є й дивовижні історії одужання. Днями від апарату штучної вентиляції легень тут відключили 17-річну дівчину, в якої було уражено 90% легень. І надії на її одужання було мало, але зараз загрози життю немає. На фоні ковіду в дитини відбулося ураження легень, тобто легенева тканина розірвалася і витік повітря почав попадати в плевральну порожнину, що не має бути. Це унікально в тому, що дитині дався
Ласа Шанс остатній, який ми використали, і дитина після цього одужала. Одещина продовжує триматися в лідерах всеукраїнського антирейтингу коронавірусної інфекції. Лише за останню добу тут виявили понад 1200 випадків захворювань, 41 людина померла від ускладнень. Незважаючи на те, що регіон третій тиждень знаходиться у червоній зоні, захворюваність продовжує зростати. По місті Одесі вона виросла в 5 разів. И есть у нас города, где ситуация еще хуже. Вот, допустим, город Измаил, там вообще заболеваемость в 2 раза выше среднеобласного уровня. Єдина в Україні жовта зона – Херсонщина. Впритул наближається до пікових навантажень за рівнем захворюваності і за рівнем госпіталізації. Тут фіксують різкий спалах захворюваності на коронавірус. Такий сплеск медики пояснюють відсутністю жорстких карантинних обмежень, циркуляцією нових більш заразних штамів та міграцією населення з Червоної Миколаївської області у херсонські розважальні заклади. Тетяна Анкудінова, «Факти», ICTV. Загальнонаціональний локдаун не потрібний, хоча ситуація складна, визнав сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну і зазначив, що нині червоні регіони ефективно впроваджують карантинні обмеження. Підприємцям же, які страждають від локдауну, глава уряду вкотре пообіцяв державну допомогу. Йдеться про 8 тисяч гривень одноразової виплати. І сьогодні Кабмін розробив механізм, який дасть змогу відправити заявку на компенсацію вже з наступного тижня. Це можна буде зробити через портал «Дія» за тією ж схемою, яка була у січні. Водночас у Туреччині підприємцям пощастило більше. Тим, хто постраждав від локдауну, щомісяця виплачують 50% зарплати. Знизили податки і надають кредити під низькі відсотки. Найбільше збитків в Туреччині зазнали ті, хто займається туристичним, готельним та ресторанним бізнесом. Про все докладно у спецрепортажі Наталії Жуковської. Це наш офіс. До пандемії тут було людно. Нині персонал переважно працює дистанційно. Пан Рушен – власник кількох турецьких компаній з експорту текстилю та сільського господарства. Попри ковід його компанії не зупинялися, навпаки, наростили експорт. Попри все, заводи продовжують виготовляти продукцію на експорт. Приміром, текстилю ми відправляємо більше, ніж раніше. Це дуже важливо не лише для нашої компанії, а в цілому для економіки країни. Тим компаніям, які самостійно не могли побороти кризу, допомагає держава. Впродовж пандемії уряд прийняв нові закони і знизив податки. А ще платили 50% зарплати тим компаніям, які звернулися за допомогою. А це Зія. Він власник підприємства, яке займається морськими перевезеннями. Пригадує, півроку від початку пандемії роботи не було зовсім. Та попри все, теж вистояли і не звільнили жодного працівника. Ми пишаємося цим, але щоб цього домогтися, довелося все, що заробили впродовж 2 років, за півроку витратити. Бо наші працівники були без роботи, але отримували зарплату у повному об'ємі. Нині працювати стало легше. Майже всі робітники повернулися в офіс. Порти призвичаїлись до нових реалій. Тому погрузка та вивантаження товару йде швидше, ніж від початку пандемії. А це і час, і гроші, та й екіпажі на кораблях недовго стоять у портах. А ось малий та середній бізнес постраждав у Туреччині найбільше. Приміром, ось в цьому рибному ресторані до пандемії щодня приймали до 500 людей. Сьогодні ж тут одиниці туристів. Власник каже, це через те, що люди просто бояться їхати на відпочинок. Бурак – ресторан на березі моря має вже 16 років. Ніколи уявити не міг, що настануть такі скрутні часи. Через відсутність клієнтів та заробітку довелося скоротити штат майже вполовину. А ще надто дорога оренда. За рік я маю сплатити майже 80 тисяч доларів. До початку пандемії це були посильні гроші. Нині ж добре, що нам держава допомагає. На початку пандемії я отримав 12,5 тисяч доларів у кредит під малий відсоток. У нас є маски на будь-який смак, навіть брендові. Цей підприємець вчасно зметикував і перетворив бізнес на шапках та рукавичках на торгівлю захисними масками. Найбільше беруть ось такі маски, бо вони медичні і добре захищають, а тканинні просто для краси. Я дуже хочу, щоб пандемія закінчилася, і я знову почав торгувати шапками. Підприємці усього світу зрозуміли одне – ковід з нами надовго. Доведеться звикати жити з обмеженнями, тому боротьба за клієнта буде непростою. І тут будь-які методи згодяться. Як ось цей чоловік заманює до свого ресторану, використовуючи весь свій шарм. Заходьте до нас! З Туреччини Наталія Жуковська та Максим Костенко, «Факти», ICTV.
Щойно закінчилося екстрене засідання тристоронньої контактної групи, яке скликали через загострення на Донбасі. Про це фактом повідомив речник ТКГ Олексій Арестович. Ключове питання – повернення до режиму припинення вогню, про який домовлялися наприкінці липня. Сьогодні Росія, Україна та ОБСЄ запевнили, що готові і надалі дотримуватися домовленості про всеосяжне перемир'я. Втім, спільну заяву зі свіжими пропозиціями миру, яку пропонував Київ, Росія підписати відмовилась, мовляв, чинних угод достатньо. Наступне засідання заплановане на 14 квітня. Сьогодні ж на передовій зафіксували 4 обстріли, більшість на Приазов'ї. Ворог гатить з різних видів зброї, зокрема із важких мінометів. А щоб приховати переміщення габаритної техніки та забороненого озброєння, противник глушить сигнал безпілотників ОБСЄ. Натомість запускає свої дрони над українськими позиціями для розвідки. Захисники ж Південного розповіли фактам про нові схеми атаки ворога. У них діє група, дуже добре навчена, кулеметник, снайпер та мінометний розрахунок. Снайпер здійснює постріл, поранює одного військовослужбовця. В той момент, коли підходить група евакуації, їх накривають мінометом. І кулеметник так само працює в той же момент. Спарено з снайпером. Голова військового комітету НАТО Стюарт Піч із візитом в Україні. Разом із командувачем Збройних сил Русланом Хомчаком обговорили ситуацію в районі ООС та біля кордонів України. Тим часом Європа продовжує заявляти про стурбованість через російську активність. У Берліні нагадали, що неодноразово закликали Кремль до переговорів у нормандському форматі на рівні міністрів закордонних справ та запевнили, що підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. Чехія також заявила про тверду підтримку Києва на тлі напруженості, яку створює Росія на Донбасі та біля українських кордонів. А Литва хоче запропонувати союзникам по НАТО надати Україні план дій щодо членства, який дозволить згодом доєднатися до Альянсу. Натомість у Кремлі заявили, що російські війська біля кордонів України нібито нікому не загрожують. І будуть вони там стільки, скільки вирішить Путін. Тим часом секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев заявив, що війська не підуть на Донбас, але зазначив, що Кремль, цитую, готовий вдатися до конкретних дій, виходячи з розвитку подій. У Москві несподівано заявили, що стурбовані нібито збільшенням військової активності України на Донбасі, а також НАТО в Чорному морі. Також росіяни говорять про агресивну інформаційну кампанію, розв'язану Україною та низкою західних країн, які намагаються звинуватити Росію в ескалації напруженості на Донбасі та на російсько-українському кордоні. Також, за версією Кремля, українська влада сама провокує загострення на Донбасі і порушує режим припинення вогню. Із травня вартість газу для побутових споживачів в Україні зафіксують на рік вперед. Національна комісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг сьогодні затвердила базові тарифні контракти із фіксованою вартістю протягом усього року. Тобто кубометр газу коштуватиме однаково і влітку, і взимку. Точні цифри поки невідомі. Розробити та оприлюднити свої річні пропозиції кожна газопостачальна компанія має до 25 квітня. При цьому люди не купуватимуть увесь річний обсяг наперед, а як і раніше, платитимуть за вже спожите паливо щомісяця. На базові річні контракти споживачів переведуть автоматично. Вони діятимуть з 1 травня цього року по 30 квітня наступного року. Проте за бажанням, як і раніше, можна буде змінити постачальника чи тарифний план, наприклад, на місячний чи сезонний. Але саме базовий річний контракт фахівці називають своєрідною страховкою на ринку, адже він нівелює всі можливі цінові коливання. На цьому, власне, факти з вами прощаються. Нагадаю, що всі новини можете знайти на нашому сайті fakty.com.ua. Побачимося завтра. Гарного вечора і на добраніч.